Обмежено придатних більше не буде. Відповідний законопроєкт підписав президент. Що це означає? Давайте розберемося. В Україні скасували поняття «обмежено придатний до служби». Відтепер чоловіки, які мали такий статус, мають пройти повторну військово-лікарську комісію протягом 9 місяців, зазначають у Міноборони. Список хвороб, за якими визнавали обмежено придатних, дуже великий. Це, зокрема, і хвороби серця, ВІЛ, раку ремісії, діабет, проблеми із зором та слухом. Коли обмежено придатних мобілізували до війська, крім основного висновку про стан здоров'я, ВЛК надавала рекомендацію, в яких військах йому служити не бажано, говорить адвокатка Ольга Зелінська. Внесені були зміни ще в серпні, здається, минулого року, де ВЛК зобов'язали зазначати до служби, в яких військових формуваннях і частинах можуть бути залучені обмежено придатні особи. Так от, в кожній постанові ВЛК зазначено чітко, що військовослужбовець не придатний для служби в ДШБ, і пішов той перелік, але придатний, в них все одне й те ж. Вони були придатні для служби в ТЦК та СП, частинах забезпечення, ВСП і навчальних закладах. Відтепер військові та військовозобов'язані поділятимуться лише на дві категорії – придатні чи непридатні для військової служби. Для цього уряд матиме 3 місяці, в які повинні ухвалити новий перелік хвороб. Обмежено придатне, розписані діагнози. Ну, дивіться, от для приміру, гіпертонія 2-го ступеня. Це діагноз підпадав під обмежену придатність. Гіпертонія вже 3-го ступеня, це вже не придатне до проходження військової служби. А от тепер куди буде? У Міноборони підкреслюють, що після повторного огляду військові, які будуть визнані непридатними, будуть звільнені з військової служби, а придатні – її продовжать. Щодо військовозобов'язаних, непридатних виключатимуть з військового обліку, а ті, кого визначать придатними, підуть боронити країну. Зараз немає жодного ще детального будь-якого регулювання вказаних відносин, як це буде відбуватися, куди перейдуть ті категорії, які були обмежено придатними, вони перейдуть в категорію непридатних, чи навпаки вони будуть визнаватися придатними.